Військовослужбовець, поет і прозаїк Андрій Кириченко, який зараз служить в одному з структурних підрозділів військової служби правопорядку, приїхав до Тернополя презентувати свою творчість. Для цього, каже чоловік, взяв відпустку. Те, що я роблю не як військовий, а як письменник, воно теж потрібно. І маю нагоду поспілкуватися з людьми, донести свої твори, якісь вірші, свої новели. І дуже тішуся тим, що я бачу, що людям це потрібно. Творчу зустріч з поетом організували в обласній бібліотеці для молоді. Якщо ти ще не забув, якого кольору сполучна тканина твоєї нації, вмієш накладати турнікет у розмові, не боїшся переливання і вакцинації, не втомився йти своїм шляхом, доки мозок сприймає слова, що їх народжує серце, усвідом себе українською, бережи її, бо доки ти є, то й вона не щезне. Крім віршів, Андрій Кириченко пише новели. Сюжети для написання, каже автор, бере з життя військових. Чоловік був учасником російсько-української війни з 2014 до 2017 року. Вірші пишуться більше від натхнення, тобто якась подія, якісь відчуття, які треба закарбувати на папері. А новели, тут вже більш структурований підхід, це вже коли з'являється нагальна потреба щось про щось розповісти, з кимось поділитися своїми враженнями чи іншої ситуації, бо більшість новел – це саме воєнна проза. На творчу зустріч з автором прийшла тернополянка Ірина Сказків. Ми повинні читати наших поезію і літературу наших захисників, тому що це живе слово про війну. Це те, що вони прожили, почули, побачили, це вони доносять. Директорка обласної бібліотеки для молоді Леся Гук розповіла, такі зустрічі в книгозбірні організовують тричі на місяць. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.